обіцяли, що будуть вивозити, і не вивозять по сьогоднішній день. Проблема із вивозом сміття у селі Ключарки, що на Мукачівщині, усе ще актуальна. Протягом 2 місяців її ніяк не можуть вирішити. Натомість відповідальні особи щоразу вигадують нові причини. Нагадаємо, причину, чому досі сміття не вивозять, назвали ще місяць тому. Виявляється, була проведена експертиза біологічних відходів працівниками Держспоживслужби. Як з'ясувалося, ММКП «Чисте місто» під час здійснення захоронення твердих побутових відходів, що вивезли АВ «Мукачево», виявили біологічні відходи, які, як виявилось, нібито заборонені для захоронення на полігоні. Звісно, я звернулася сама в «Чисте місто» для пояснення, що відбувається. Ну, як бачите, вони мені надіслали акт обстеження по виявленню біологічних відходів, копію. Але це не назвеш документом, тому що тут нема ніколи складено акт, ніяким чином знайдено. Знайдено на полігоні якийсь виявлений мішок чорного кольору. Скажіть, будь ласка, де тут є ідентифіковано, що цей мішок належить Ключаркам? Ну, немає. Зоряна Павлик каже, цьому документу не вірить. Це є підробка документа, по-перше, а по-друге, це стаття Кримінального кодексу 366, а саме неправдиві відомості, за які потрібно відповідати. Та сільський голова каже, які б відповіді не надсилали, що б не обіцяли, та сміття досі не вивозять. Що робити з ним – питання відкрите. Зроблять мусорну свалку довкола кругом села.